Львів'янин на підпитку заявив про замінування власного будинку. Анонімне повідомлення про те, що в одному з багатоквартирних будинків на вулиці Зеленій закладена бомба, він здійснив о 5:30 ранку. На місці події працювали спеціалісти вибухотехніки, кінологи, патрульні, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб поліції Львівщини. Під час обстеження будинку та прилеглої території вибухонебезпечних предметів правоохоронці не виявили. Проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці встановили, що про замінування повідомив 36-річний мешканець цього ж будинку. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 6 років. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини подій.